Контузія та пробита легеня. У Сумах двоє юнаків побили добровольця. Як волонтерять мешканці села на Шосткінщині? Тепло ногам, смерть ворогам. Бойова павучиха з Сум в'яже теплі шкарпетки для українських військових. Сама драка була тут безпосередньо на зупинці. Там ж зупинили цю драку і доставили, направили мене сюди поруч в пункт незламності. Боєць добровольчого формування, який не хоче, аби називали його ім'я з міркувань безпеки, показує місце, де 21 грудня, близько 22 години, коли він йшов у власних справах, і зустрів двох молодих людей, які грубо відгукувалися про військових. Якщо із цензурного, то майже нічого. Якщо утрируючи, то це, ну, в більшому разі, що хлопці з добровольчих формувань, тероборона, нічим не займаються, це носіння форми ними є, та й нами є, у кавичках, понтами. Зробив зауваження, почалась словесна перепалка, ну, за що я отримав декілька ударів в голову, потім корпус. Допомогу чоловікові надали рятувальники та поліціянти, які чергували у пункті незламності поруч. Вони занесли його до палатки та затримали двох юнаків. Тиждень боєць провів у лікарні, де поставили діагноз. Перелом 10-го ребра справа, травматичний гемопневмоторакс, ну, це проколота легеня була цим же ребром. Гематома повік, контузія слабкого ступеня з крововиливом лівого ока. Після таких травм, розповідає боєць, лікарі радять місяць реабілітації. У поліції ж відкрили кримінальне провадження за статтею «Хуліганство, вчинене групою осіб». Підозру юнакам поки не оголошували, очікуючи на результати судово-медичної експертизи. Особи зловмисників встановлені. Одному з них – 20 років, іншому – 17. Останній раніше вже притягувався до кримінальної відповідальності. Наразі призначено ряд експертиз, допитано свідків події, вилучено речові докази по справі. Досудове розслідування триває. За скоєне зловмисникам загрожує до 4 років позбавлення волі. На службі чоловіка неодноразово відзначало керівництво та обласна військова адміністрація, розповідає Дмитро, один з керівників добровольчого формування, у якому служить потерпілий. Каже, привернути увагу до побиття побратима необхідно, бо подібні ситуації вже відбувалися. Це не поодинокий випадок. Останній час нападу на людей у формі, на військовослужбовців, представників ДФТГ чи інших формувань. Деякі цивільні дозволяють собі відноситись до військовослужбовців з неповагою, щоб вони розуміли, що люди в формі – це не це ті, хто захищає їх життя, це ті, хто бережуть їх спокій. Поки боєць ще не вирішив, чи подавати заяву на відшкодування матеріальних та моральних збитків від кривдників. У поліції прізвища їхніх адвокатів не називають. Суспільне готове надати їм право на висвітлення своєї позиції. Катерина Гладенко, Валерій Коваленко. Суспільне новини, Суми. Мешканці села Орлівка з перших днів повномасштабного вторгнення організувалися на допомогу українській армії, а осередком волонтерського руху стала місцева школа. Вчителька Тетяна Мора згадує, як у лютому, попри небезпеку, збиралися у шкільному приміщенні та відстояли державний прапор над селом. Нам, як і всім, було страшно, але ми йшли до школи, як би мовити, ми йшли в колектив і вважали, що, можливо, разом ми щось зробимо, що ми ще не знали. Ми також хотіли стати корисними для своєї країни. Ну, по-перше, коли нам одна людина запропонувала зняти прапор, то всі однозначно сказали ні, прапор має висіти, ну, вибачте, він нам гріє душу. Прапор не зняли ні на сільраді, ні на школі. Вдома у багатьох вчителів прапори висіли просто на флагштоках. Вчителі, техперсонал та небайдужі мешканці села почали в'язати шкарпетки та теплі речі для військових, виготовляти окопні свічки, а головне – в'язати маскувальні сітки. Їх за цей час виготовили більше півсотні. Перші сітки ми відправили для захисників тероборони. І коли їдемо, наприклад, на Шостку, в Ямпіль, ми дуже пишалися, що бачимо це наші витвори. 6 штук під Мар'їнкою, і ми щодня молимося за те, щоб вони захистили наших хлопців, вони їх дійсно замаскували. Декілька сіток є під Бахмутом, і останні взяли наші місцеві прикордонники.
Ірина Заболотня говорить, наразі на виготовлення однієї великої маскувальної сітки їх колективу потрібна доба. Але інша ситуація була у лютому, коли волонтерам доводилось освоювати це заняття. Не знаю, з чого почати, як ті сітки плести. Переглядали теж навчальні відео, ну не навчальні, як інші люди цією справою займаються. Робили певні висновки для себе, переймали досвід. Ну а так, зараз дійсно наші сітки можна назвати шедеврами, порівняно з тими, які ми плели перші. За словами жінки, кошти на закупівлю матеріалів для сіток в Орлівці збирають всім селом. Люди розуміють необхідність допомоги військовим, бо село знаходиться в зоні бойових дій, і тут постійно чують вибухи. Дуже часто чути зі сторони Есмані, зі сторони СБУДи теж дуже чути. Ось нещодавно вночі, ну можливо там 2-3 дні тому, вночі дуже сильний вибух роздався. Дуже реагують тварини на ці вибухи, собаки так розриваються, що ну дійсно розумієш, що що сталося. Тетяна Воловик розповідає, що ще одним винаходом орлівських волонтерів є енергетичні батончики. Їх, зокрема, оцінив чоловік Тетяни Андрій та його бойові побратими, які зараз несуть службу під Мар'їнкою. Прийшла така ідея нам виготовляти енергетичні пакетики. Що туди входить? Це горіхи, фініки та родзинки. Знову ж таки, там у сушених яхотах дуже багато вітамінів, мікроелементів, що дуже необхідно у зимову пору року. Побратими дуже задоволені і ну, коли він телефонує чути, вони кричать: «Передай спасибі за те, що ось таке ви придумали і так нас підтримуєте». За 10 місяців війни орлівчани допомагали не лише військовим, а й цивільним. Зокрема, збирали кошти для відбудови зруйнованих житлових будинків на Чернігівщині. А одного разу всім колективом сходили на віртуальну екскурсію до Миколаївського зоопарку, щоб допомогти закладу придбати комри для тварин. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина. Шкодую про те, що у нас на добу припадає тільки 24 години, якби було більше шкарпеток. А в'яжу, ось чоловік на роботу збирається, о 6-й встає, я разом з ним. Темно, ліхтарик налобний, і починаю в'язати. А хатніми справами займається донька. Із Оксаною Павленко ми зустрілися у волонтерському пункті, що на Герасима Кондратєва. Жінка в'яже теплі шкарпетки для українських військових. Розповідає, кошики з нитками та в'язальними спицями вже майже рік завжди поруч. В'яже пані Оксана кожного дня. Звідси згадує і виник її псевдонім – бойова павучиха. Так обізвав мене мій чоловік разом з дитиною. Прийшов з роботи і питає у Аліси: «Донечко, де мама?» «В'яже, наша павучиха на стрьомі, як завжди, на посту». Ну, то й добре, павучиха і павучиха. Але це, так би, збиральний образ. Це, мабуть, всі наші жінки нашого міста, які також в'яжуть і намагаються допомогти. Нитками, говорить, спочатку ділилися знайомі, потім матеріали для шкарпеток стала діставати сама. Потім чоловік запропонував, каже, ну, скільки вже будемо просити, поїхали в секонд. І поїхали ми по секонд-хендах. Набрали светрів, попрали, розпустили, донька допомагала і вийшли нитки. З одного светра, говорить Оксана, виходить 3-4 пари шкарпеток. В кожну з них жінка кладе коротке послання бійцям. Шкарпетки ногогрійки, тепло ногам, смерть ворогам. Передбачення почали вже якось так на думку приходити. Ти повернешся додому живий і здоровий, бо за тебе молиться вся Україна. Різдвяний вечір пані Оксана також планує присвятити в'язанню. Адже, говорить, чим більше встигне змайструвати шкарпеток, тим тепліше буде українським воїнам. Діана Крахматова, Сергій Мілевський, Суспільне новини, Суми. Цибуля, часник та петрушка починають сходити. Такої теплої зими, як ця, давно не було, говорить господар Микола Бондаренко. Втім, переконує, такі погодні умови не позначаться на рослинах негативно. За моїми спостереженнями, сьогодні більш-менш сприятливі умови для домашніх рослин. Фруктові ягідні дерева, вони, значить, не хоч і тепла зима, але знаєте, не було такої провокації їх розвитку. Подальше, значить, тим, що, мабуть, при цих морозах, які очікуються, вони не постраждають дуже. Ті рослини, які під зиму посаджені, часник, цибуля,
вони теж, якщо десь і появились проростки на чеснику, то не в такому вигляді, що вони постраждають теж від морозів. За словами науковця Миколи Собка, аномально тепла температура грудня та початку січня практично не вплинула на озимину. Ті площі господарства, які були засіяні до 10 вересня, є в хорошому стані. В узлах кущення таких рослин, за нашими даними, сьогодні мається 25-26% цукру. Цифра хороша, обнадійлива. Віктор Кабанець додав, про результати впливу кліматичних умов на стан озимини говорити зарано. Слід врахувати, що лютий і березень можуть бути як сніжними, так і морозними. Загальні строки посів в області за зиминою були затягнуті в середньому майже до місяця. Зрозуміло, що при такій ситуації це не дозволило рослинам повністю війти в зиму в фазі кущення, тобто більшість посівів знаходяться в фазі 2-3 листочків, в фазі проростання. Стан посівів в області можна визначати задовільним. Але не можна не відзначити те, що загальна площа посівів в цьому році в області за тих причин, які я вже озвучив, була зменшена. В середньому десь, за статистичними даними, трошки більше 100 тисяч гектарів на зернових колосових в області. Надлишок вологи у вересні перешкоджав вчасному проведенню сівби озимих зернових культур, розповідає Марина Клименко. Кількість опадів була вищою за норму на 75,5 міліметри. Попри це, аграрії провели сівбу озимих культур і загрози озимині наразі немає. Наші аграрії провели сівбу озимих культур і запланованих площ 150 тисяч гектарів, провели сівбу озимих зернових на площі понад 110 тисяч гектарів. Левову частку займає озима пшениця. Науковці стверджують, якщо в лютому та березні утримається погода без великих морозів, тепла та безсніжна зима не загрожуватиме врожаю озимих зернових. Катерина Іваненко, Валерій Коваленко, Суспільне новини, Суми. Тетяна Конець вже багато років професійно займається фотографією. До повномасштабного вторгнення вона з родиною проживала у Харкові, де співпрацювала з провідними студіями міста. Але після 24 лютого була вимушена рятуватись від постійних обстрілів та переїхати у Спису, де вона народилась. Тут жінка продовжує свою улюблену справу. Я во всіх студіях працювала, всю цю сферу знала, всю свадебну, візажисти, флористи, декоратори, со всіми працювала вже багато років. Наверное, полгорода переснимала свадеб, потом же плавно семейные, получается, дети. Вернулись сюда, потому что, как сказать, если честно, сравнивать с другими, то тут вообще тихо. Поняла, что тут нужно что-то придумывать, с чего-то начинать. Съемки, понятно, я на улице ж проводила летом, осенью, а потом студию решила организовать. Із подручних средств. До Різдвяна новорічне свят Тетяна організувала цілу серію тематичних фотосесій для дітей. Говорить, що зняла не менше 100 маленьких свисян. Зараз таке время. В общем, нужно как-то отвлекаться. Детям это вообще не нужно абсолютно. Это вся информация, ее чересчур много, а не нужной. И вот, я решила, что буду работать с детьми в основном, наверное. И так и получилось. Дети пошли с детьми. Дети отвлекаются, я отвлекаюсь. Родители вроде бы тоже отвлекаются чуть-чуть. Всем хорошо. В невеликій свисті фотостудія відкрилась вперше, розповідає Вікторія. Тож для багатьох дітей це була перша професійна фотосесія. У мого молодшого брата була фотосесія разом з класом. І мені теж захотілося, я прийшла. Раніше участь я не брала в фотосесії, це перший раз. Мені дуже сподобалось, це дуже класно, дуже цікаво, коли тебе фотографує професійний фотограф. Професійна камера, тут студія, реквізити, декорації. Діти у захваті від зйомок, розповідає свисянка Ганна. Задоволені батьки, які виставляють гарні фото в соціальні мережі. Жінка говорить, що з такими фотографіями вже навіть встигла виграти фотоконкурс. У нас був тут уже Святой Миколай. Може, дітей з класу сюди приводили. Набрали лайків, ще й диплом отримали з Сум. Виставила фотографію, проєкт «Принци і принцеси». І 31 грудня нам прийшов диплом. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.